нашій студії Сергій Ямчук, начальник фінансового управління Хмельницької міської ради. Вітаю вас. Вітаю. Отже, бюджет Хмельницької міської територіальної громади змінився. Додатковий фінансовий ресурс, який підлягав розподілу, склав близько 90 мільйонів гривень, а точніше 89 мільйонів 440 тисяч. Це з пояснювальної записки. Більш детально можете розповісти, звідки взялися ці кошти? Ну, перед тим, як ми розглядали питання по уточненню бюджету, розглядалось питання про затвердження звіту по виконанню бюджету за 2020 рік. По суті, це ті кошти, які залишилися по виконанню бюджету за минулий бюджетний рік, плюс залишок коштів від бюджетів приєднаних територіальних громад. Тобто, в цілому 89,4 мільйона гривень – це залишок від попереднього року з урахуванням перевиконання дохідної частини за минулий рік і залишку, скажімо, цільових субвенцій, трансфертів і освітньої, інших, скажімо, джерел доходів. Є відмінність даного уточнення в порівнянні з попередніми роками, тому що ми в попередні роки додатково ще збільшували дохідну частину поточного бюджетного року за результатами виконання бюджету за перший квартал. В цьому році внесли зміни в законодавство, а саме в бюджетний кодекс, яким заборонили уточняти дохідну частину за результатами першого кварталу, а виключно за результатами поточного, а виключно за результатами першого півріччя. Тому ми були обмежені, скажімо, в можливостях, в ресурсах і розподіляли виключно той залишок, який залишився на 1 січня 2020 року. Тому після затвердження звіту наступним питанням розглядалося уточнення бюджету, і в цілому сума була озвучена. Додатково включено в доходи і видатки вже бюджету нашої громади ті трансферти, додаткові кошти, які передбачені були в обласному бюджеті на черговому уточненні, яка передувала сесія обласної ради. В цілому 23,6 мільйона було додатково передбачено. Найбільша сума була, звичайно, на будівництво, як було сказано в сюжеті, на будівництво нової школи в мікрорайоні Озерна 20 мільйонів гривень. Основними пріоритетами по розподілу даного ресурсу є, звичайно, то є медицина, і було озвучено 6,8 мільйонів передбачили для придбання медичного обладнання, яке буде використовуватись по боротьбі з COVID. Зокрема, це і ШВЛи, це і кисневі концентратори, це і монітори пацієнта. І крім цього, передбачалися інші поточні видатки. В цілому на медицину передбачено 13,6 мільйона гривень при даному уточненні. Наступним, скажімо, напрямком є передбачення коштів для продовження розпочатих робіт по будівництву, реконструкції і капітального ремонту перехідних об'єктів. Які це об'єкти? В першу чергу, це НВО номер 1, яке ми плануємо до 1 вересня, скажімо, завершити і відкрити додаткові навчальні аудиторії. Це 17-й ліцей, там, де йде реконструкція спортивної зали із навчальними аудиторіями також. Це продовження будівництва вулиця Мельникова, це, по суті, нове будівництво, яке було розпочато в минулому році. Це продовження будівництва притулку для тварин, передбачили також ресурс. Це продовження утеплення палацу спорту, продовження робіт по школі Райдуга в мікрорайоні Гречани і цілий ряд інших. В цілому, якщо виокремити на продовження по цих перехідних об'єктах, було спрямовано понад 30 мільйонів гривень. Ну і, звичайно, інші галузі також нікого не було обділено. Але виходячи з пріоритетності, з першочерговості, тому що ми все ж таки плануємо уточнятися за результатами першого півріччя, тому що в нас динаміка виконання доходів за перший квартал є позитивною. Ми маємо перевиконання дохідної частини відповідно до плану. Але, звичайно, що оці карантинні заходи, а саме їх посилення в квітні місяці, вони, знову ж таки, будуть впливати на надходження дохідної частини. Ми вже будемо орієнтуватися, скажімо, по динаміці
по цих карантинних заходах, але ми все ж таки надіємося, що за перше півріччя ми будемо мати ресурс для чергового уточнення бюджету. А наскільки затверджений бюджет сьогодні збалансований? Якщо завжди говорять, там, чи бюджет збалансований, чи ні. Якщо брати виключно професійну точку зору, то бюджет обов'язково є вимоги бюджетного законодавства, він не може бути не збалансований, він має бути обов'язково збалансований. Інше питання, за рахунок яких джерел. Тобто, якщо взяти, наприклад, там, державний бюджет, тому ми бачимо, що одним із джерел збалансування доходів і видатків, завжди доходів менше, видатків більше, то в державному бюджеті велика частка – це кредитні кошти. На сьогоднішній день бюджет територіальної громади міста, він є збалансований абсолютно без, скажімо, залучення кредитних коштів. Тобто ми орієнтуємося на ті доходи, які ми отримуємо з різних джерел доходів. Тобто бюджет є абсолютно збалансований. Якщо ми візьмемо по даному уточненню те рішення, яке було сьогодні прийнято, то у нас видатки, скажімо, більші саме на суму оцих вільних лишків, які не включаються в доходи. Тобто є вимоги законодавства, де сказано, що доходи плюс вільні лишки, плюс кредитні кошти мають дорівнювати сумі видатків. Тобто не витрачати більше, ніж надходить, набагато більше. Ну, звичайно, що має бути належний контроль і та межа, яка, скажімо, не призведе до того, що ми маємо, на жаль, в державному бюджеті, де третина коштів йде на погашення раніше взятих кредитних ресурсів. Якщо говорити про приєднані громади, ми з вами торкнулися питання наповнення бюджету. Ну, звісно, наповнення бюджету – це податки і ще деякі джерела. Які це джерела? І які вони у місті, і які в селі? Чим це відрізняється? І чи можуть сподіватися громади на задоволення своїх потреб, маючи саме ті джерела, які мають? Насправді є відмінність в джерелах, тому що в селах, скажімо, після ПДФО, так як і в бюджеті міста було, воно найбільше джерело є по доходах, але в селах наступним джерелом є земельний податок. Зараз при уточненні ми передбачили кошти для забезпечення водопостачання, тої самої шаровечки, ремонт шкіл, спортивних майданчиків, передбачаємо придбання смартбордів для закладів в сільській місцевості і цілий ряд інших, скажімо, питань. Передбачаємо кошти понад 1 000 000 гривень для виготовлення проектно-кошторисних документацій на очисні споруди. Тобто значна увага приділяється зміцненню матеріально-технічної бази приєднаних територій. Вже виходячи із, скажімо, загального бюджету, із загальних джерел доходів. Тобто ми не ділимо так, що те, що надійшло по доходах громади, і більше вам там нічого не передбачається. Бюджет єдиний, єдині доходи, єдині видатки, виходячи з пріоритетності, нагальності вирішення проблем.